У Чернівецькому художньому музеї відбулись урочистості та відкриття виставки українських художників з нагоди 30-ї річниці від дня створення Українського фонду культури. Більше в сюжеті. Український фонд культури – це одна з перших громадських організацій, які почали діяти на теренах України. Її основна мета – це підтримка та розвиток культурної спадщини нації. Ну, сподіваного за 30 років дуже багато. Це і міжнародні проекти, і друкування. Вперше ми надрукували, наприклад, книгу поезії Пауля Целана українською мовою, зберегли танці наших відомих Мураховського і Помарянського, наших відомих балетмейстерів. Книгу про театр Буковинський. Вперше ми почали в Чернівцях, започаткували міжнародні мистецькі художні проекти. Також відбулося відкриття виставки робіт українських художників Івана Лисенюка, Сергія Колісника, Марини Рибачок та багато інших. Тут представлений, наприклад, такий художник, як Олександр Кош. Це також наш український художник, але він громадянин Англії. І коли він вперше його запросив, він приїхав в Чернівці, він настільки закохався в наше місто, що постійно бере участь у послідуючих проєктах фонду культури. Тут є Геннадій Горбатий, який також наш українець, але живе в Німеччині, з задоволенням бере участь в наших імпрезах. Валентина Діаковська, голова Чернівецького обласного відділення фонду культури, зазначає важливість популяризації мистецтва серед молодого покоління. Тому що навіть ці діти, які навчались в художніх, в мистецьких школах різних, музичних, в них зовсім інше мислення, в них творче мислення. Вони дуже успішні люди, я спілкуюся з тими дітьми, які стали вже дорослими фахівцями кожній своїй справі. Він один талановитий математик, другий чудовий банкір, творчий підхід, інше мислення. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».